як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Україні милий. Заповіт – перший твір Тараса Шевченка, який вивчив бразилець Рожеріо Мелло. Каже, це його улюблений. Я думав, що Тарас Григорович Шевченко, можливо, він найважливіша людина тут, в Україні. І щоб показати повагу, дуже треба не просто вивчити мову, і знати, добре знати про культуру, про страви, про людей. А ось це відео першого виступу Рожеріо в Народному домі «Перемога» у Тернополі. Його відзняли в березні 2 роки тому. Уривок з Кавказу він присвятив захисникам України. Боритися, поборити, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля. Коли я декламував в перший раз тут, в Тернополі, я побачив під час декламування, багато людей почали плакати. І я думав про це. І мені дуже сподобалося. Після цього виступу, каже Рожеріо, організатори подарували йому кобзар. Вони писали дуже чудовий комплімент. Нам дуже приємно чути, коли ви декламував вірші. Рожеріо 42 роки. Він навчається на 3-му курсі факультету іноземних мов Тернопільського педагогічного університету. Це дуже складне, тому що українців зробили дуже швидко. І я дуже повірна людина, як черепаха. Мешкає бразилець в університетському гуртожитку. Тут, каже, вчить вірші та знімає відео для публікацій на Фейсбуці та Інстаграмі. Блог веде також українською. Я писав, і набирав, і роздрукував, щоб не забувати. Особливо про відмінки. На мою думку, це найскладніше. Чоловік родом з міста Каноас, що на півдні Бразилії. Розповідає, вдома готував для студентів лекції про Чорнобиль. Тоді, каже, захотів більше дізнатися про Україну, знайти людей, які пережили Чорнобильську катастрофу. Спочатку приїхав до Запоріжжя, там жив майже 4 місяці. Після цього переїхав до Тернополя. Мені подобається місто, гуляти в центр міста, купувати продукти в супермаркет. Мені дуже подобається. На батьківщині Рожеріо не був більше 2 років. Зараз спілкується з матір'ю онлайн. Її звати Анна Марія. Ой, come está sendo dia? Як проходить ваш день? А це відео, яке Рожеріо 2019 року надіслав на міжнародний конкурс «Шевченко єднає народи». Каже, з ним переміг в номінації «Відеоформат». Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражою, і злою кров'ю волю окропити. Я не можу говорити про Шевченка, не просто відчувати, поважати його і декламувати вірші. Цього року до дня народження Тараса Шевченка Рожеріо вивчив уривок з поеми «Катерина». Кохайтеся, чорнобрині, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.